buenas tardes, ¿qué tal? ¿Cómo estáis? Bienvenidos a todos y todas a mi canal de YouTube Español al lado del mar. Вітаю всіх на каналі «Іспанська мова біля моря». Що ж, сподіваюся, вихідні пройшли дуже добре. І сьогодні ми починаємо і продовжуємо працювати з нашим дієсловом «estar». І сьогоднішня наша фраза, як ви вже бачили, звучить так. «Estamos acostumbrados». Як ми перекладемо цю фразу? Ну, дієслово «estar» ви вже впізнали. Тільки тут воно в нас у першій особі множини. В першій особі множини, коли ми кажемо «ми», «nosotros» або «nosotras», дієслово «estar» звучить як «estamos». Тож зараз час додати наше дієслово «estamos» у першій особі множини в нашу табличку. Пам'ятаєте, «yo estoy», «tú estás», «él, ella, usted está», «nosotros estamos». І що таке «acostumbrados»? «Acostumbrados» ми перекладемо як «звикші», «звикли до чогось». Ну і, наприклад, чому взагалі мені спала на думку ця фраза? Тому що сьогодні я йшла порожніми пляжами і подумала «estamos acostumbrados a tener mucha gente en las playas en agosto», що ми звикли мати багато людей на пляжах у серпні. Зараз серпень, агосто, але, на жаль, такий рік видався, що наші пляжі зараз порожні. No estamos acostumbrados a tener playas vacías. Ми не звикли мати порожні пляжі. Тож, якщо ми хочемо сказати, що ми звикли до чогось, ми кажемо «estamos acostumbrados a» і те, до чого ми звикли. Ну, наприклад, ми питаємо в іспанців, як ви можете їсти так багато і так пізно, тому що іспанці вечеряють о 10-й, об 11-й годині вечора. І що вони відповідають? «Estamos acostumbrados». Коли в нас іспанці питають, як ви можете їхати взимку в Україні, де мінус 30, мінус 20 морозу, як ви там взагалі знаходитесь, що ми кажемо? Ми кажемо «Estamos acostumbrados». Тож «Estamos acostumbrados», якщо ви кажете, хочете сказати, що ви до чогось звикли. «Estamos acostumbrados a comer tarde». «Estamos acostumbrados a tener mucha gente en la playa». «Estamos acostumbrados a trabajar mucho». «Estamos acostumbrados a vernos cada día aquí en YouTube». Ми звикли бачитись тут кожного дня в YouTube. Що ж, ну і, звичайно, ви розумієте, що цю фразу можна підлаштовувати під будь-яку особу. Наприклад, «yo estoy acostumbrado» або «yo estoy acostumbrada», «tú estás acostumbrado», ну і так далі. Тобто ви вже можете гратися з нашим дієсловом «estar», тому що ви вже знаєте, як він відмінюється. Що ж, напишіть мені, до чого звикли ви. Ну, а я вам дякую. І ми побачимося з вами вже завтра. Como siempre, como estamos acostumbrados. Hasta mañana. Un beso. Adiós.